ТР-центр Інгульського району. Тут в переобладнаному підсобному приміщенні є стільці, стіл, лавки, тепла одежа, антисептичні засоби. Отримати порцію гарячої їжі та склянку чаю сюди прийшов Єгор. Для видачі на території є спеціальний намет. Чоловік говорить, ввечері прийде сюди ночувати. Як-то гріємося. Ну якось гріємось десь, якось ходимо десь, в під'їздах десь, якось. А тут нормально, приємно, будемо першу ніч тут. Цей чоловік з приятелем не перший, хто сьогодні приходив сюди. Так, сьогодні вже був один чоловік, близько години він знаходився тут і увечері казав, підійде ще. Є туалет, раковина, миючі засоби, засоби дезінфекції. Раз на день буде здійснюватися санітарна обробка цього приміщення. Також вони мають можливість вибрати собі теплий одяг в той кількості, в якій їм потрібно, ну, гаряче харчування, звісно. Одночасно розміститися тут може 6 людей, 10 – в додатковому пункті обігріву на вулиці Круговій, який відкрили в Центрі реінтеграції бездомних громадян. Цей пункт діє цілодобово при значних низьких температурах. Для того, щоб потрапити без Хатченко до тимчасового пункту обігріву, необхідно звернутися чергово, який проведе, проінструктує по правилам поведінки та надання гарячого харчування. На момент зйомки в 13-й сюди ніхто грітися не приходив. Полиці для сну, рукомийник та інші побутові елементи є в підвальному приміщенні ТР-центру Заводського району. Так, передбачили. І для людей на вулиці біотуалет встановили, яким можна користуватися. Сьогодні тут вже була одна відвідувачка. Так, сьогодні швидка допомога вже привозила жінку, але вона була у важкому стані. Ми допомогли її вдягти, нагодували. Наш співробітник поїхала з нею в лікарню швидкої медичної допомоги. Жінці зробили плюорографічний знімок. Там все гаразд, і центр відновлення її забрав туди, до себе. Гарячу їжу, зазвичай це каша з підливкою, та чай готують в центрі реінтеграції на Круговій. Потім розвозять по місцях видачі та іншим ТР-центрам. З початку морозів звідси вивезли понад 600 порцій. В цьому році з погіршенням погодних умов багато звернень і по телефону, і з лікарень міста. І так люди приходять за допомогою. Подібні місця, де можна зігрітися в будь-який час доби, є і в Корабельному та Центральному ТР-центрах. Також продовжує приймати бездомних громадян центр реабілітації в селі Весняне. Скільки такі пункти працюватимуть в цілодобовому режимі, залежить від погоди. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.